Всім привіт, мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І сьогодні я вас вітаю з початком осені моєї найулюбленішої пори. Саме в цей час я найбільше продуктивна, найбільше життєрадісна, мене надихає просто все навколо. Я насправді думаю, що цей рефлекс спричинений 1 вереснем, коли з 1 вересня ми, власне, починали наш шкільний процес, і ось так я цю традицію перенесла в своє доросле життя. Ну, але, звісно ж, я просто обожнюю осень, люблю цю погоду, люблю пейзажі, люблю це свіже повітря, таке осіннє, запашне. Ну, звісно, вже я люблю десь там до кінця жовтня, а коли там починається мряка, це вже під питанням. Проте вересень і жовтень – це просто прекрасні місяці. Отож, сьогодні в відчутті такої осінньої ейфорії я хочу з вами поговорити про книги, в яких згадується тема навчання. Це, відповідно, школа чи університет. Я згадала 5 таких книг, які читала, і сьогодні з вами поділюся цією підбіркою. Отож, перша книга – це Кері Стівена Кінга. Тут ми будемо говорити про телекінез, проте він буде не головним. А в центрі сюжету буде страшна проблема, така як булінг. Тому що саме від цього страждає наша головна героїня Кері. І загалом ми знайомимося з нею в період життя не найкраще, тому що в школі булінг, мати якась незрозуміла релігійна фанатичка, яка насправді просто псує життя. І це все на фоні підліткових гормонів. До чого це все може призвести, коли наша головна героїня володіє телекінезом, а на неї зі всіх сторін тиснуть, а дорослі байдужі, ми, звісно ж, читаємо з цієї книги. Насправді, історія невеличка, насичена, і опісля будуть виникати правильні думки і, відповідно, створюватися правильні висновки, тому дуже рекомендую до прочитання. Наступна книга – це «Фанатка» Рейнбоу Роу. Читала минулого року, і це чудова історія, яку от просто потрібно розпочинати читати прямо зараз. Тому що тоді ви разом з нашою головною героїнею Кейт розпочнете навчання в університеті. І це дівчина з такою тонкою організацією, яка насправді опиняється в складних обставинах, тому що вона наполовину живе не в цьому світі, а в своєму вигаданому, адже вона пише фанфік. І раніше для неї найріднішою істотою на цій землі була її сестра-близнючка. Проте от з вступом до університету вона вирішила повністю від неї сепаруватися і навіть вирішила жити в окремій кімнаті. І ось нашій Кейт доведеться справлятися зі своїми внутрішніми демонами, з сімейними проблемами, шукати друзів, а їй це нелегко. Ну і звісно ж, це ж університет. Буде перше кохання. Тож просто чудова така приємна історія. Ось якщо ви любите такі американські фільми з школою чи університетом, де різні інтриги, присутня дружба, зрада, то ось ця історія вам зайде на 100%. Я таке обожнюю, тому щиро так прокайфувала, відпочила з цією книгою. Наступна книга «Дерево росте в Брукліні» Беті Сміт, і це вже сімейна сага, яка перенесе нас в Америку 20-х років. Тут буде в центрі сюжету Френсіс, маленька дівчинка, яка, відповідно, виросте в дорослу жінку, тому що це сімейна сага, що буде багато років. І ось це дівчинка, яка дуже любить читати, яка любить вчитися, але в неї не надто легке життя, тому що вона зростає у бідній, дуже бідній родині емігрантів в Брукліні. І ось про всі їхні сімейні приємності і неприємності ми будемо читати. Тут буде багато про навчання Френсіс та й загалом її брата, про їхні шкільні роки і подальшу долю їхнього навчання. Така теж світла, надихаюча історія, така неспішна по своїй плавності написання, тому класно читатися буде саме осінню. Також шалено вам рекомендую. «Пампухою» від Алевтини Шавлач. Це вже українська сучасна авторка, і в центрі сюжету Ганя. До речі, 5 книг, тут можна було б ще сказати так, 5 книг про навчання, де в центрі сюжету є дівчата. І ось в центрі сюжету «Пампухи» також Ганя, дівчинка, яка страждає зайвою вагою, тому що вона дуже любить їсти різні булочки. І ось якийсь момент вона стає жертвою булінгу в своєму класі. І тут вже буде протилежна історія до Кері, бо тут дівчинка сама не йде просити допомогу своїх батьків, а вчителька навпаки заохочує цей булінг. І ось як з цим всім буде справлятися Ганя, разом з нею будемо приймати правильні, неправильні вчинки, але, звісно ж, робити правильні висновки. І до чого всього це призведе, ми будемо дізнаватися під час цієї історії. Така класна, повчальна, дуже, мені здається, суперова буде для
дівчат якраз 12-13 років, тому що, мені здається, саме в цьому віці активуються ці проблеми, які описуються тут, тому обов'язково раджу до прочитання. І неочікувано в моїй підбірці – це «Макова війна» Ребекки Кван. Так, темне фентезі. Проте перша частина трилогії «Макова війна» майже наполовину – це історія про навчання. Тому що наша головна героїня спочатку буде готуватися до вступу, а потім вже вступить в військову академію Сингард. І ми, власне, будемо спостерігати за її шляхом. Це така, знаєте, дуже мотивуюча, натхненна історія. Особливо для тих людей, які люблять читати про те, як люди з самого низу, без якихось там зв'язків, грошей, змогли досягнути чогось високого. Далі вже, звісно ж, ця історія перейде власне в Макову війну, яка розпочнеться третю Макову війну і вже перетвориться насправді таку більш жорстоку книгу, тому що тут не романтизується війна, а описується такою, як вона є. Взагалі Ребекка Кван писала цю історію на основі реальної японо-китайської війни. Тут багато моментів є історичними, які вона дала в цей фентезійний світ, відповідно збарвила магію, шаманізмом, які тут присутні. Неймовірна історія, не зупинюсь вам її рекомендувати. І так, навіть в цій шкільній підбірці вона також присутня, бо підходить по своїй тематиці. І ось, на цьому в мене все. Зупиніть відео. І ось просто зараз напишіть в коментарях вашу улюблену книгу з такою тематикою. Але на цьому в мене ще не все, тому що сьогодні о 19:30 я запрошую вас на свій канал, на пряму трансляцію, де ми з клубом на чотирьох, де я, Іринка з каналу Imagination, Оля з каналу Папір Клаб та Люба з каналу Любов до книг будемо розповідати про наші шкільні роки. Ділитися шкільними історіями, чи любили школу, чи не любили, що читали, ну, зарубіжну українську літературу, взагалі, що ми там пам'ятаємо з того начитаного. Спойлер, я майже нічого не пам'ятаю з шкільної програми. Одним словом, о 19:30 чекаю вас на своєму каналі, 100% буде весело і цікаво. Всім па-па!